На Івано-Франківщині з'явилася нова юридично-охоронна антиколекторна компанія «Ваша Надія». Відтепер вона професійно підтримуватиме людей, які в силу об'єктивних на те причин не можуть повернути борг банківським установам. Поява на ринку антиколекторних послуг – це наслідок бурхливого зростання ринку споживчого кредитування і, відповідно, збільшення числа неповернень або прострочень по кредитах. Засновники компанії «Ваша Надія» кажуть, що допомагатимуть лише людям, які справді не можуть погасити кредит через певні проблеми. Їх допомога полягатиме у вивченні документів між обома сторонами, розробленні графіку повернення клієнтом боргу, складання плану захисту його прав на закладене майно, представлення клієнта в суді та інше. Представники антиколекторної компанії запевнили, їх діяльність спрямована перш за все на те, аби захистити людей від